Що ж, ми повертаємось до студії. До нас приєднався Артур Білоус, кандидат політичних наук. Пане Артур, вітаємо вас в нашому ефірі. Тільки що ми бачили, що відбувається в залі парламенту на Погоджувальній раді. Нагадаю, що паралельно з нашою розмовою ви можете долучитися до нашого опитування. Чи маєте ви проблеми з комунальними послугами і варіанти відповіді на це питання прямо зараз на ваших екранах. Долучайтеся. Інтерактивно хочемо долучити наших глядачів. Але я хочу сказати, переходячи все ж таки до головної теми нашого сьогоднішнього ефіру, головної теми, яка лунала в залі Погоджувальної ради, це варіант того, що можливий напад. І різні фракції, відповідно до своїх різних політичних думок, по-різному до цього ставляться. Хтось каже, що цього не може бути, і все це вигадки для того, щоб налякати людей. Хтось навпаки каже, що агресія з боку Росії є вже багато років, і вона лише ситуація з цією агресією лише погіршується, і люди повинні знати, куди їм бігти, як реєструватися для тероборони і тому подібне. Узагальнюючи те, що ви побачили за останні 45 хвилин Погоджувальної ради, що ви б хотіли підкреслити в цих питаннях? Ну, я б хотів підкреслити наступне, що фактично, хай гібридна, але війна триває, на жаль, на наших теренах вже 8-й рік, і тому завжди і Збройні Сили, де і всі громадяни мають бути напоготові. Але з моєї суб'єктивної точки зору, сьогодні ситуація, на жаль, нагнітається до певної міри штучно. Ми бачили останні виступи, от що нам робити, це парламентарі кажуть, що не буде світла, якщо не буде води. Навіть під час самих страшних воєн, як Друга світова, ну, в будинках влади було, коли бомбили Лондон, і в Києві навіть до останнього було і світло, і вода. Ну, тому не треба настільки нагнітати ситуацію, тому що ну, ефект коефіцієнту корисної дії від цього немає ніякої. Я думаю, що краще все-таки ви, парламентарі наші, ну, заспокоюючи суспільство, зосередились на своїх функціональних обов'язках, на своєму порядку денному, на ухваленні необхідних законів. Ну, тому що оці всі заяви, знаєте, вони лише, мені здається, розмухують суспільство. З моєї точки зору, підстав для побоювання широкомасштабного вторгнення російських військ немає, хоча можливі певні локальні провокації, аби змусити Україну ну, на лінії розмежування підписати все, точніше виконувати Мінські угоди, так в тому форматі, як це бажає російське керівництво. Але що стосується широкомасштабного вторгнення, треба розуміти ситуацію і сертифікація Північного потоку, і взагалі та непопулярність, яка буде і на теренах Росії цієї можливої війни. Тому я вважаю, що для цього підстав немає. Як правило, війни починаються тоді, коли їх ніхто не очікує. Тому сьогодні без того вкрай важку соціально-економічну ситуацію, яка пов'язана з енергетичною кризою, із сьогоднішнім падінням національної валюти, ми ж це абсолютно вбачаємо. І такі заяви, вони штучно розмухують ситуацію, тому що, мені здається, звичайні люди, ну, якщо подивитися просто дискусії навіть в інтернет-просторі, ми вже звикли до цих негараздів, вони більш спокійні, ніж політична еліта. Люди спокійні, але давайте... І тому не зараз... треба, знаєте, волки-волки кричати і розмухувати ситуацію. Люди не знали, не думали, що ситуація, яка зараз на Сході або в Криму, може статися в якийсь певний так, час. Вона стала несподівано. В тому та й справа, що, як правило, такі катаклізми і війни, будь-які катаклізми, вони виникають, ну, помітно, несподівано. Сьогодні, коли так багато про це говорять, ну, навряд чи цього можна всерйоз очікувати. Безумовно, та ж Росія, вона не поспішає відводити війська, вони користуються цією ситуацією, бо виторгувати в тих самих переговорах Заходом, з тим самим Байденом, найбільше преференції для себе. Але зберігати спокій, при цьому тих професіоналів і прикордонників, і збройні сили, безумовно, готувати, в готовності номер один, тримати їх, оскільки ну, сьогодні фактично ця війна продовжується 8-й рік. Але не нагнітати штучну ситуацію, бо коли довго кричиш «вовки-вовки», вони з'являються тоді, коли їх ніхто вже не чекає. Ще одна